яка ваша ціль? От ви зараз стоїте. Яка ціль, щоб був порядок у державі, щоб не банда правила нам. Щоб нормальні були люди, нормальні, нормально людям, пересічним громадянам жилося, а не одній банді, яка захватила все. Зрозуміло. Дякую. Хлопці кидають під кальмолоту. Як показує практика, якщо ви десь під кальмолоту, туди починають сипатись кулі. Світлошумові гранати. Хлопці кидають целі, бруківки, та ще й показують, як рука вона біг вверх. Ну що, це ваша відповідь. Ось це медична допомога, намагається забрати хлопців, ну вже прямо вчити, прямо силою. Що з вами сталося? Нічого. Каже, що нічого. Люди збирають бруківку, відносять її на передову. Дуже тут на самій вулиці близько. Як я вже казав, продовжує литися вода по той бік. Робиться абсолютно Трохи.